Партизани та підпільники Слов'янська внесли достойний вклад у справу розгрому німецько-фашистських окупантів. Найбільш відомою була група «Народні месники», вона нараховувала 26 чоловік. Вони розповсюджували листівки, збирали зброю, брали участь у диверсіях. У березні 1942 року їх розкрили. Та німці не розстріляли підпільників, а відправили на каторжні роботи. Партизанський загін Михайла Карнаухова також завдав окупантам багато неприємностей. Саме біля пам'ятника керівнику загону та його бійцям щороку 22 вересня збираються ветерани Великої Вітчизняної війни та молодь, аби вшанувати пам'ять відважних земляків. К сожалению, все меньше свидетелей тех событий остается рядом с нами. Но героический подвиг партизан и подпольщиков будут жить вечно. Низкий поклон всем, кто сражался за нашу свободу в годы Великой Отечественной войны. Пожелаю всем крепкого здоровья, благополучия семейного, успехов в работе, учащимся успехов в учебе. Ще одним місцем вшанування пам'яті героїчних слов'янців є будівля міської лікарні імені Леніна. Тут у роки війни працював підпільний шпиталь. Сьогодні з його медперсоналу в живих залишилися лише Марія Капінус та Валентина Бойко. Спасибо медицинским работникам, что они были героями во время войны. Потому что в это время, когда была висельница у нас в городе, и мы ничего не боялись, мы работали. Про подвиг своих коллег медичний персонал знает и розповідає молоді. Сейчас вспоминаю с глубокой благодарностью Шурбутину Борисовну, которая прожила 96 лет, до последнего приходила к нам на чествование ветеранов, рассказывала, так что мы знаем не понаслышке. Слов'янський підпільний шпиталь був найбільшим в Україні. Медики в роки окупації врятували життя та допомогли перейти лінію фронту більше 200 радянських солдатів та офіцерів. Активно діяла у Слов'янську і підпільна група «Форпост». На вулиці Ярмарочній у підвалі старого будинку вони облаштували друкарню, де друкували листівки з повідомленнями Совінформбюро. Розповсюджували листівки днем у велелюдних місцях. Німці підпільників не шукали, бо думали, що листівки розкидують з літака. Адже Слов'янськ багато місяців був прифронтовим містом. Тисячі українських партизанів та підпільників загинули, наближаючи перемогу. І вічною славою їм є наша пам'ять про подвиг земляків.